Сьогодні у програмі. Сумська область знову у центрі уваги транспортників. Проблеми все ті ж – нелегальні перевізники. І з кожним роком вони діють все нахабніше та не бажають визнавати українського законодавства. Допомога ж нелегалам надходить із найнесподіваніших місць. Луцьк на межі транспортного колапсу. Вже вкотре тут страйкують працівники тролейбусного парку. Причин кілька. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Сумщина продовжує впорядкування місцевого ринку перевезень пасажирів автотранспортом. Наразі тут засилля нелегальних автобусів. Місцева ж влада вже не перший рік не може визначитись, на чий бік простати. Адже чимала кількість рейсів здійснюється нелегальними перевізниками. Але їхнє існування на ринку вкрай не схвалює державна транспортна політика. На сьогодні в роботі галузі пасажирського автомобільного транспорту спостерігаються численні недоліки. Вони є. Так, на гарячу лінію Сумської обласної державної адміністрації надходять звернення від населення області щодо незадовільного санітарного стану транспортних засобів, застосування перевізниками застарілих автобусів, нетактовної поведінки водіїв, найбільш поширені порушення ліцензійних умов, зберігання транспортних засобів у непристосованих місцях, застосування автобусів непереобладнаних, переобладнаних з вантажних транспортних засобів, неналежне екіпірування автобусів. Зрозуміти складність у спілкуванні, власне, можна. Адже головний представник нелегальних перевізників Валентин Демчук традиційно поводився зухвало та намагався відверто перекручувати наявну ситуацію. Приміром, пропонував власне обідне тлумачення законів. Дуже мені обідно і незрозуміло. Є в нас наказ про клас, комфортність транспортних засобів, і тлумачить на свій лад його може кожен. Але там чітко написано, що він касається лише тих, хто здійснює регулярні перевезення. Відповідно, ті, хто здійснюють нерегулярні перевезення, можуть їздити на відстань понад 150 км автобусами любої категорії, М2, М3, яка є. Тому це не розповсюджується на такі автобуси. Прошу на це звертати увагу і не вводити громаду в оману. Пан Демчук вже не перший рік проти того, аби переводити діяльність своїх підлеглих підприємств у законодавче русло. Ось і називає нелегальних перевізників нерегулярними. Втім, автобус, що кожного дня виконує по кілька рейсів із Сум до, приміром, столиці та назад, просто за елементарною людською логікою не може вважатися нерегулярним. Так, Валентин Вікторович сам і вводить громаду в оману. Тому підтвердження і дані Сумського осередка Всеукраїнської асоціації автоперевізників. Якщо проаналізувати трирічної давнини наради і сьогоднішню нараду, кількість виконаних рейсів не зменшилася, а збільшилася. І в прошлому році от ми з Олександром Івановичем Танченко як-то сіли, проаналізували сам часи пік в літній період, десь липень місяць, нарахували щоденно 126 рейсів виконувалися щоденно нелегальними перевізниками. Відвертий подив викликає і позиція головного транспортного інспектора Сумщини. Він не лише не бореться із нелегалами, він їх відверто підтримує і своїм виступом навіть спричинив їхні овації. Ідеологія наша була така, що хотілося зберегти всіх перевозчиків. Значит, каждый перевозчик должен, он дорог в Сумах, и его надо оберегать. Мы одинаково старались относиться как к членам ассоциации всеукраинской, так и к другим членам ассоциации, так и к перевозчикам, которые никуда не вступали, ни в одну ассоциацию. Михаил Михайлович мне в упреке это говорил, что мы в основном только накладываем штрафы на членов Всеукраїнської асоціації, там споминалось 35 тисяч гривень штрафів. Ну, я хочу сказати, що точно такі ж претензії мені можуть пред'явити і так називаємо нерегулярні перевозчики. Назвати їх нелегальними у мене язик не піднімається. Значить, крім того,
Спасибо. Ще більш дивною здається така позиція місцевого начальника Укртрансінспекції, зважаючи на оцінку його діяльності обласною прокуратурою. Перевірка управління Трансінспекції засвідчила, що її працівниками контрольні повноваження застосуються не в повній мірі. В свою чергу, в одних випадках це призводить до послаблення контролю за діяльністю суб'єктів, які здійснюють перевезення автомобільним транспортом, в інших – до невиправданого та безпідставного втручання в їх господарську діяльність. Зауваження стосуються стану здійснення контрольно-перевірочної роботи. Зокрема, інспекторами здійснюються, мають окремі факти надмірного впливу на суб'єктів господарювання. В інших випадках викликає зауваження стан реагування інспекторів на окремі порушення чинного законодавства, які ними виявляються під час перевірок. Не в повній мірі управління використовується повноваження щодо проведення рейдових перевірок. Графік таких перевірок складається не враховується стан аварійності, період, що пройшов від попередньої перевірки, інформації про діяльність осіб, що незаконно надають послуги з перевезень та інше. Викликає зауваження і низька результативність рейдових перевірок. До того ж, пан Коваленко вкрай невдоволений вимогами Міністерства інфраструктури щодо допуску до конкурсів компаній із новим рухомим складом. Та позиція, яка виставляється на конкурс, що ми нові і нові автобуси будемо піднімати, ми заганяємо тих людей, які брали кредити. Вони не відбиваються за 5 років. Але водночас, за розрахунками директора департаменту автотранспорту Мінінфраструктури, за цей період автобус ще й заробити може. 3,5-4 роки окупаємося автобуса, і що заробити? Це так, по математиці. Крім того, невдоволений сумський транспортний інспектор і державною політикою щодо надання переваги великим автобусам. Я вас завіряю, не вийде пересісти на автобусы с большим количеством мест. Да и по Европе, если внимательно посмотреть, автобусы на 20, на 25 мест развиваются. Вся Испания в них ездит. Половина Франции на курорты. Так, саме на курорты у цивилизованных країнах туристів доставляють маленькими автобусами. В нас це і називають нерегулярними перевезеннями. Вони здійснюються одноразово на замовлення, а не десятками за короткий час. Не варто забувати і про безпеку. Складно уявити собі великий автобус, що несеться по трасі зі швидкістю у 150 км на годину, або щоб він виїхав на смугу зустрічного руху. Це порушення притаманні саме нелегалам. Основними причинами скоєння дорожньо-транспортних пригод стали порушення водіями автобусів правил дорожнього руху, а саме це 7 порушень маневрування, 3 недодержані дистанції, 2 перевищення швидкості, по одному ненадання переваги в русі і виїзд на смугу зустрічного руху. До речі, як стало зрозуміло під час наради, втрачаються кошти не лише поза межами Сумщини. На внутрішніх шляхах тих, хто возить людей в обхід бюджетної каси, просто сотні. Нелегальні перевезення – це не тільки перевезення, я їх оцінюю, там Київ-Суми чи там Київ-Харків. У нас внутрі області багато працюють нелегалів. Ваших конкурентів внутріобласних, от ми з Михайлом Михайловичем це обсуждали, мені розказував. Ви це знаєте. Потрібно боротися? Потрібно. Важко? Важко. Ви знаєте, як спробувати доказати юридично ці всі діла. А що, не потрібно працювати? Потрібно. Тільки потрібні конкретно і допомога ваша потрібна. І ви бачите на рейсах, хто конкурує незаконно з вами. Давайте нам ці дані, будемо працювати. Наразі нелегальні перевізники навідріз відмовляються працювати за законом і нарікають на неможливість вигравати конкурси. Я хотів би, щоб так само регулярщики звернули на це увагу, хоча для чого це їм? Вони виграли конкурс, конкуренції в них ніякої немає. 5 років вони їздять, можуть ні про що не думати. Ні, шановні, все-таки давайте, якщо ми перейшли до ринкової економіки, давайте все-таки хай залишається якась конкуренція, і хай конкуренція, хай пасажири мають можливість щось вирішувати в цій галузі. Красиво сказано, але чомусь без відкриття всієї правди щодо ринкової економіки, котра передбачає насамперед рівні умови хоча б у фінансових платежах. Податки платять, да, вони на єдиному податку 200 гривень заплатили і все. Але в тіньовому обігі знаходиться значна сума коштів, шановні. І бюджет недополучає в межах 25-30 мільйонів щорічно
А врешті-решт вкрай дивує присутність пана Демчука на нараді у Сумах, з огляду на те, що він є депутатом міськради міста Рівне. Якщо ж згадати про не менші негаразди із автоперевезеннями на Рівненщині, то не дивує той факт, що Валентин Вікторович – член постійної комісії міськради із питань транспорту. Не навівши ладу у себе в регіоні, він вже дає поради Сумщині. Доволі дивною видається позиція державного службовця, який не згоден із державною політикою, тим більш у такій соціально значущій галузі. Головне для нас, що повинні в усіх бути рівні умови. Ми розуміємо, коли у нас, от то, що казав Віктор Іванович, що за останні роки багато перевізників, багато районних підприємств прекратили своє існування. Це ненормально. Це говорить про те, що галузь у нас не розвивається так, як потрібно, що є питання. І це, а галузь дуже важлива соціально. Примирити усіх має новий закон про автотранспорт. Народні депутати вже засіли за його обговорення. Він має надати рівні можливості усім учасникам ринку автоперевезень. У Луцьку знову зупинилися тролейбуси. Працівники страйкують. Вони не задоволені роботою керівництва підприємства, вимагають погашення заборгованості і зарплатні, і просто людського ставлення до себе. Наразі стан рухомого складу просто жахливий. Може провалитися підлога, протікає дах. Офіційно на все місто сьогодні працює 38 тролейбусів. Минулого року було на третину більше. Заступник Луцького міського голови Тарас Яковлєв пояснює, що місто самотужки не може вирішити проблему і просить людей виїхати на маршрути. Мовляв, держава затримує компенсацію за пільгові перевезення, а у місті таких 80% пасажирів. Людей вже довело це невиплата заробітної плати, нема чим працювати. От тролейбуси в такому, що і з ким нема з ким працювати. Технічний не такий, ненормальний. Відношення до людей саме дике. Люди нормальні, з людьми можна говорити, але дуже такий людей пригнічений стан. Вчора десь порядка 3 години ми з міським головою сиділи на телефонах і працювали з тому питанню, щоб зменшити заборгованість, яка є перед бюджетом державним підприємством. Там порядка 2 мільйонів там недоплачують. Платили з них 1,3 мільйона в цьому році. Є заборгованість державного бюджету. А ось у Запорізькій області перевіряють усі автобуси. Не лише технічну справність машин, а й самих водіїв. Особливу увагу представники Державтоінспекції зосередять на випадках нелегальних перевезень. Інспекція триватиме щонайменше до початку липня. Посилений контроль на автошляхах зумовлений початком відпусток та масовим виїздом дітей у місця відпочинку.